Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 29 травня. Сьогодні у випуску. Освітлення мережі і футбольне поле. За два тижні на вулиці Іллінській з'явиться сучасний євродвір. Взяла у заручники дитину і погрожувала її вбити. Так сумчанка вирішила помститися подрузі. Нове життя для робітничих професій. Унікальний проєкт стартував на Сумщині. Про житлові субсидії, реалізацію медичної реформи на Сумщині і підготовку до купального сезону говорили під час обласної апаратної наради. За кількістю охоплених субсидією домогосподарств, їх 285, Сумщина займає перше місце в Україні. Крім того, житлові субсидії призначали місцеві комісії. Мова йде про понад 22 тисячі сімей. Незважаючи на збільшення у 2017 році у два рази мінімальної заробітної плати, к сожалению, як очікувалося, загальна чисельність одержувачів субсидій майже не змінилася. Кількість субсидіантів не зменшилася, однак сума нарахована зменшилась. Сума зменшилась за счет того, що були зменшені соціальні нормативи. І фактично це призвело до того, що відповідно зменшилася сума виплат. Найбільше субсидіантів у Сумах. Через це обласний департамент соцзахисту рекомендує місту підготуватися до великої кількості відвідувачів. Хочу звернутися до міської влади з питанням щодо збільшення площі прозорого офісу, даби забезпечити прийом громадян. Бо відповідно нинішнім существуючим норм, туди в течение року буде заходити близько 60 тисяч чоловік. Потрібно перейняти офіс, роботу офісу прозорого міста Харків та збільшити площадь прозорого офісу для того, щоб скоротити черги. Українців закликають якнайшвидше обрати свого лікаря, підписавши з ним декларацію. Сумщина за цим показником поки остання, але у червні певні посадовці. Кількість підписаних декларацій значно збільшиться. Підписано вже 57 тисяч 79 декларацій, що фактично на 7 тисяч більше, ніж було на п'ятницю на ранок. Тобто це говорить про те, що навіть на вихідних триває робота між лікарями і пацієнтами, і декларації підписуються. З інклюзивно-ресурсними центрами, які мають займатися навчанням дітей з особливими потребами, ситуація поки не втішна. Планувалося у нас створити 22 інклюзивно-ресурсних центра. На сьогоднішній день є рішення по 18 центрах. Не визначилося ще місто Конотоп і місто Ахтирка. Але із тих вже інклюзивно-ресурсних центрів, по яким є рішення, немає дати, коли буде функціонувати інклюзивно-ресурсні центри. 1 червня офіційно розпочинається купальний сезон. По таким містам, як місто Суми, місто Равни, Краснопільський район, Тростянецький район, Буринський район, взагалі не визначено офіційно жодного місця відпочинку. Це я станом на 5 число ми збирали дані, і на даний час воно нічого не змінилося. Я розумію, що ця робота повинна активізуватися, вони повинні провести моніторинг тих місць, у кого є, у кого немає, визначити їх. Тобто провести відповідальну роботу, і щоб наші громадяни Сумщини могли сім'ями виходити на місця, законні місця відпочинку, де вони можуть в безпеці відпочивати і купатися. Нині водойми Сумщини обстежують 4 водолазні служби, що мають ліцензії на виконання робіт. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. Освітлення, мережі, футбольне поле і ремонт дороги. За два тижні на вулиці Іллінській, 51, з'явиться сучасний євродвір. Його вартість майже 7 мільйонів гривень. Як тривають роботи, перевіряло керівництво міста.
Протягом 2 тижнів по вулиці Іллінській 51 кипить робота. Старе асфальтне покриття замінюють новою плиткою. Жителі будинку чекали ремонту подвір'я кілька десятиліть. Ми давно вже чекали, що до нас прийде черга і зроблять у нас тут євродвір, щоб була і зелена зона, щоб і діткам де було відпочити, і дорослим, щоб де було посидіти. Я бачу, що тут заготували місце, де будуть сидіння для того, щоб посидіти. Хлопці хорошо роблять, все хорошо. Майже 5 мільйонів гривень з міського бюджету виділили на заміну інженерних мереж та благоустрій прибудинкових територій. Действительно, двор получился, мягко говоря, унікальним. Почему? Потому що подошли к этому об'єкту очень комплексно. Во-первых, лишний раз то, що ми постоянно говоримо, то, що мер настаивает, перший заступник. Вот, по поводу замены сетей. Значит, прежде чем выполняли здесь работы на том узле, была замена теплосети, и ЖЭК поменял входы в подъезды, что касается канализации. Плюс в этом дворе еще действительно на этот год забиты деньги, 1,5 миллиона, они сейчас вышли на тендер, это реконструкция футбольного поля. Освітлення LED-лампами обійшлося у 250 тисяч. Місце для паркування теж було по сусідству. Про таке оновлення мріють жителі інших будинків. Гарно, що з'являються євродвори. Якби не пропускали і наш дворик, якби зробили, не тільки через один, а то там зробили, якби усе підхвачували і робили. Звісно, гарно, що і майданчики дитячі з'являються, і діткам хорошо, і батькам гарно, і зручно, тепер красиво на вулиці становиться. В мерії говорять, робитимуть усе, аби збільшити кількість відремонтованих дворів. Сподіваються на перевиконання бюджету. Ми будемо продовжувати цю роботу, тому що це, я вважаю, найважливіше – створювати нашим мешканцям нормальні умови проживання. Заявок мешканців все більше і більше. І я скажу, що ті ж самі мешканці 2-3-поверхових будинків також кажуть, чим ми гірше всіх інших. Ми також хочемо мати благоустроєну територію, ну, з чим я повністю погоджуюсь. Місто повинно ставати охайним, благоустроєним і комфортним для життя наших людей. В цьому році на євродвори з міської скарбнички виділено 60 мільйонів гривень. За ці кошти планують відремонтувати 102 об'єкти. Нині повним ходом йдуть роботи у 30 дворах. Виконавці дають їм 10-річну гарантію. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. Робітничі професії з обробки металу, яким понад 100 років, знову затребувані. У Сумському машинобудівному коледжі презентували пілотний проєкт «Нове життя». Вже з 1 вересня коледж стане першим на Сумщині навчальним центром дуальної освіти, де готуватимуть професійні кадри для групи компаній «Гуала Кложерс», «Гуала Пак Україна», акціонерного товариства «Технологія». У листопаді 2017 року Сумський машинобудівний коледж відзначив 100-річний ювілей. А вже 1 вересня 2018-го навчальний заклад розпочинає працювати за новою програмою. 10 років тому в коледжі почали готувати друкарів для технології. Новий і перший в Україні амбітний проєкт, теж ініційований керівництвом групи компаній, передбачає підготовку в коледжі ширшого переліку робітничих кадрів. Чому нове життя? Тому що... Знаєте, ми даємо нове життя професіям, які організовані в 1917 році. Сумщина, говорить Володимир Заєць, потребує не білих комірців з вищою освітою, а саме професіоналів робітничих спеціальностей для сучасних заводів. Ми зрозуміли, що в нас нема іншого кроку, іншого шансу, як зробити отаке поєднання, як з'єднати цей ланцюг, щоб студент сьогодні він з нами жив ці 3 роки. І ми вирішимо саму головну проблему сьогодні – це проблема робочих кадрів. В коледжі вже отримали ліцензії на нові спеціальності, орієнтовані на обробку пластику та особливості друкарської справи. Додали більше годин іноземної мови. Викладачі опановують тонкощі нового для себе виробництва. Наступні 3 етапи проєкту – створити нові лабораторії і встановити виробниче обладнання. Таке ж, як у цехах технології. І навіть випускати продукцію на базі коледжу. Це виробництво буде існувати тут, і наші студенти будуть навчатися на цьому обладнанні, щоб прийти на підприємство і вже вивчивши це обладнання.
Без фінансування будь-яка найкраща ідея могла б залишитись лише добрими намірами. Але гроші на проєкт «Нове життя» вже на рахунку. Всього планується освоїти на ці проєкти 11 мільйонів гривень в цьому році. Бюджетний комітет виділяє 4 мільйони гривень, Сумська обласна адміністрація – 2 мільйони гривень, Сумська міська рада – також 2 мільйони гривень і група компаній «Технологія» – 3 мільйони гривень. Сумський проєкт на професійну підготовку молоді в коледжі підтриманий у Міністерстві освіти. Народний депутат України і керівник проєкту «Нове життя» Олег Медуниця зумів добитись бюджетного фінансування. Визначальним було те, що обласна адміністрація з обласною радою, я кажу, от бачите, гроші тут, місто, гроші ось, підприємство, окрім ідеї гарної і призначення мене керівником проєкту, ще 2 мільйони. І дайте, будь ласка, 8. Ну, 8 не дали, дали 4. Свого часу, зосередившись на першорядності вищої освіти, професійну підготовку майже втратили, що призвело до гострого дефіциту робітничих кадрів у сфері промислового виробництва, говорять освітяни. Тож такий проєкт – справжній порятунок. Закладу не треба витратити кошти на придбання дорогого вартісного обладнання, а практичну частину можна всю вивчити на підприємстві або облаштувати спільні лабораторії, спільні практичні такі центри, де можна буде закріпити теоретичні знання і отримати уміння практичні. Якраз ті уміння, які треба роботодавцям. В СумДУ останніх 10 років поєднують навчання з професійною підготовкою. Близько 30 центрів з участю міжнародних компаній створені в університеті. Тепер такі ж проекти діятимуть і в його структурному підрозділі коледжі. Ми там на тих стендах написали формулу навчання на виробництві, виробництво безпосередньо в навчальному закладі. Це є та формула, за якою ми організовуємо оцей проєкт. Для студентів буде організована практика на 25, приблизно в таких масштабах підприємствах, які розбросані по всьому світу. Це теж знаково. Приклад Сумщини може змінити тенденції з кадровою проблемою, впевнені представники обласної влади. В всіх соціальних проєктах, які реалізуються в області і в місті, ми бачимо, що група компанії «Технологія» і благодійний фонд «Технологія», особисто Володимир Володимирович, вони проявляють себе як, ну, як зразок для будь-якого відповідального соціального бізнесу. Обласна державна адміністрація завжди вітає новизну, особливо те, що може реально покращити ситуацію і в професійно-технічній освіті, і на ринку праці. А якщо Міністерство освіти і науки побачить результат, я думаю, його може бути сприйнято для реалізації по всій країні. Хотілося б, щоб наші діти, вони отримали тут спеціальність, працювали в Україні, і тому депутати, ну, разом з обласною державною адміністрацією виділили 2 мільйони. Проєкт впровадження дуальної освіти в Сумському машинобудівному коледжі – приклад ефективної взаємодії різних гілок влади, переконані в мерії. Хочу подякувати якраз за такий двигун, за таку активність, це Володимира Володимировича, тому що, я думаю, без його всі розуміють, цього проєкту не було. Наша робота спільна і з обласною державною адміністрацією, і з обласною радою, що можна досягати успіху в таких проєктах. На етапі навчання, крім матеріально-технічного оснащення лабораторії, студенти матимуть і корпоративний дрес-код – форманий одяг, як у працівників групи компаній «Технологія». Вже сьогодні 28 студентів коледжу проходять на цих заводах оплачувану виробничу практику. А згодом гарантовано матимуть і робочі місця. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Взяла сина подруги у заручники та погрожувала вбити. У Сумах поліцейські затримали жінку, яка у такий спосіб намагалась помститись за свою доньку. На вулиці Охтирській жінка разом із маленьким сином своєї подруги зачинилася у квартирі та погрожує вбити 4-річну дитину. Таке повідомлення зранку отримала поліція. З'ясувалося, що сумчанка хотіла помститися подрузі, яка начебто віддала її доньку до дитячого будинку. Она сейчас угрожает моему ребенку. Теперь она мне мстит за то, что у нее забрали ребенка, якобы потому, что это я вызвала полицию. Хотя я этого не делала. Я не знаю, что мне делать.
Она стоит, держит за горло моего ребенка, то пилочку приставила, то просто держит его за горло и обещает, что она его убьет. За словами поліцейських, жінка була у стані алкогольного сп'яніння і насправді не пам'ятає, як її донька Єва опинилася у дитячому будинку. Передала разом з подругою, ну певно, що в нетверезому стані вночі. Сама передала в приют, а потім вирішили її забрати. Вона є переселенкою з місць, де проводяться бойові дії. Спершу вона відмовлялася йти на контакт із правоохоронцями та психологами. Домовитися із нею намагалися через віконні грати. Зрештою, працівники поліції привезли трирічну Єву, аби обміняти її на хлопчика. Мені вдалося убедити її не причиняти ребенку ніяких тілесних ушкоджень, хоча з її сторони звучали угрози і свернути шею, і це дійсно були попитки, і приставлявся к її к горлу ребенка нож, попытались успокоїти як ребенка, попытались знайти якісь душевні струни, які змогли затронути жінку, яка взяла в заложники ребенка. І, ну, вона пішла на контакт, согласилась обміняти своєго ребенка на ребенка, которого взяла в заложники. І після ми розрішила войти в квартиру мені з ней, поговорити з ней, і вона віддала вже свою дочку. У поліції відкрили кримінальне провадження. Жінці загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. Попереджений – значить озброєний. Спеціалісти управління захисту прав споживачів провели навчальний семінар для підприємців, на яких чекає перевірка. Обговорювали законодавчі новації та основні вимоги ревізорів. Норми, яких потрібно дотримуватись під час реалізації товарів у форматі діалогу, обговорюють підприємці Євробазару та представники управління захисту прав споживачів. Хочу скористатися можливістю і знову-таки донести до підприємців, що коли вони торгують у себе в магазині, вони є продавцями. Але як тільки він вийшов зі свого магазину, а зайшов в інший магазин, то він також стає споживачем і, мабуть, також би хотів, щоб його права як споживача були захищені. Для наших підприємців, в першу чергу, він дає можливість вивчити та застосувати до себе ті зміни, які відбуваються постійно в нашому чинному законодавстві у питаннях захисту прав споживачів та інших питаннях, які пов'язані з продажем непродовольчої групи товарів. Головне завдання, говорять в управлінні, не покарати підприємців, а попередити, аби вони не допускали порушень під час перевірок. Якщо ми зараз розкажемо, які будуть основні вимоги при здійсненні перевірок, ви це уважно вислухаєте і наперед вже усунете ті порушення, які можуть бути. Оскільки не ставиться мета оштрафувати підприємця, значить, відібрати останнє, ставиться мета, значить, домогтися виконання підприємцями основних вимог закону про захист споживачів. Близько 400 підприємців здійснюють торгівлю у Євробазарі. Переконані, такі навчальні семінари вкрай потрібні. Дуже важливі, тому що не у всіх є час, не всі знають, де почерпати інформацію, на якому сайті. Тобто, коли це доноситься, то це проще в режимі питань-відповідей щось вияснити. У багатьох підприємців, які прийшли в торговий центр, немає досвіду попередньої, скажімо, роботи в магазинах і бути готовими до перевіркам, як говориться, підготовитися. Аби поради фахівців були завжди поруч, спеціалісти управління захисту споживачів підготували для підприємців навчальні матеріали. Марина Карпенко, Сергій Метенко, АТВ. Колишніх прикордонників не буває. Тих, хто в різні часи стояв на захисті рубежів України, зібрали разом урочистості. Під час заходу слухали патріотичних пісень, вручали ювілейні медалі на честь 100-річчя заснування прикордонної служби України і згадували тих, хто поклав життя за цілісність України. Свій ранок вони розпочинають з покладання квітів на Алеї Героїв. Сумчани схиляють голови у хвилині мовчання перед могилою 31-річного майора Артема Коханого. Офіцер-прикордонник загинув 2014-го, допомагаючи волонтерам доправити в зону АТО гуманітарний вантаж. Далі мітинг біля каплички – пам'ятного знаку прикордонникам всіх поколінь. Всю судьбу свою, всю життя цьому посвятив. Діти виросли на границі. Внучка – це стояння душі. Ювілейні медалі на честь 100-річчя заснування прикордонних військ знаходять своїх героїв.
Я служив 37 в Батумському приземленном пограничном отряде. Вот. Мне уже 60 лет. Вот. Я поздравляю всех с праздником. Чистый КСП, мирное небо нам. Очень жаль, что в этом году нет здесь действующих пограничников, потому что перенесли празднование на 30 апреля. Но ветераны, как видите, собираются. Бывших пограничников не бывает. У них в душе всегда остается боевой задор, жизненная энергия. И всегда они готовы выступить на защиту наших рубежей. Чимало людей в зелених кашкетах можна було побачити і біля театру для дітей та юнацтва. Ажіотаж і справді не бували. Ще за два тижні до святкового концерту у касах квитків не було. 100 лет пограничники всех поколений охраняли и обороняли государственную границу. Ветеранам, действующим пограничникам пожелать здоровья еще раз и мирного неба над головой, чтобы быстрее закончилась у нас эта война. Прикордонники радо зустрічають один одного і поспішають зайняти місця у залі, де чекає концерт. Прийшли умертві, а беззвучі, живоє, живоє, ущелье! І руки зв'язали, і в рот йому сунули кляп. Один із почесних гостей урочистостей, Микола Кіченко, має особливий подарунок для всіх прикордонників. Від промзони Авдіївки до Станиці Луганської, із, починаючи з 14-го року, він був от зі мною 4 роки. Сьогодні ми його вручимо ветеранській організації прикордонників. Це бойовий прапор, прапор, який був у боях за Кримське, у боях за 29-й блокпост, у боях у Пісках. За час неоголошеної війни на сході України загинуло 67 прикордонників. Цього вечора згадують усіх полеглих героїв, а також підтримують рідних тих поранених бійців, які зараз в госпіталях активно борються за життя. Син сумчанки Віри Карпенко до війни прикордонник, а нині десантник, півроку тому підірвався на розтяжці. Зазнав надважких поранень. Син мій зараз в шпиталі ранений. Слава Богу, зараз йому краще в Ірпіні на реабілітації. На день пограничника він регулярно приїжджав сюди і допомагав організовувати вот этот праздник. Завжди-завжди. Я щаслива тим, що я сюди прийшла. Традиція сина тепер продовжує матір, яка вірить, незабаром її Льоня, її найрідніший у світі зелений кашкет, обов'язково буде в строю. Козак – це дух, що не зламати! Пісні про війну, спогади про воїнську службу та нагороди. Під час урочистостей ювілейну медаллю відзначають і голову обласної організації аграрної партії Сергія Карпенка. За юності він також був вартовим кордону та й нині стверджує, що колишніх прикордонників не буває. А тому й надалі допомагатиме берегти славетні традиції прикордонних військ, укріплювати державні кордони України. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. 7 ветеранських команд із Сумського, Білопільського та Краснопільського районів стали учасниками турніру з міні-футболу, що відбувся за сприяння та особистої організації директора з виробництва групи компанії «Укрленд Фармінг» Василя Лободи. Хто став переможцем змагань – дивіться далі. Футбол – найпопулярніша гра у світі, яка постійно розширює коло своїх прихильників. Ці хлопці вдягають форму вже кілька десятків років. Сьогодні вони – ветерани аматорського футболу. Проте готуються до змагань як професіонали. Ми граємо там, в других селах збираємося, там, на барсі збираємось іноді. Це дуже, просто зараз нас дуже мало організовують цих турнірів, якби воно почаще. Цього разу на футбольному полі села Токарі у Сумському районі турнір із міні-футболу серед команд трьох районів області. Започаткував і організував його директор із виробництва групи компаній «Укрленд Фармінг» Василь Лобода. Якщо ми говоримо за Сумщину, чому це Сумський, Білопільський, Краснопільський район? Тому що це одні з районів, де ми обробляємо землі, де ми вирощуємо велику рату худобу. І тому така ідея, вона давно виношувалась в планах. І реалізувалась, порадившись з колегами, з друзями. Думаємо ввести її в постійну таку традицію. Підтримати саме футбольний турнір – ідея не випадкова. Василь Лобода сам активно займався цим видом спорту. Навіть грав за команду району. Говорить, той, хто грає у футбол, розвиває мужність, наполегливість і бажання бути першим. Мені дуже приємно, що люди після, думаю, складної робочої неділі з величезним бажанням, ви бачили очі всіх цих хлопців, яким, скажімо так, м'яко за 40, а дехто ця планка вікова була трошечки вища, з величезним ентузіазмом, задоволенням, увійшли в процес
самої футбольної гри. І ви подивіться, що відбувається на полі. Емоції. Перший міжнародний турнір особливий, говорять судді. Команди поділені на підгрупи і грають один з одним в одне коло. Переможець лише один. Змагання особливі тим, що ветеранський турнір 40+, це є, можна сказати, одним з етапів підготовки обласних змагань, які будуть 16 червня по області проходити. Більше 4 годин на обох мініполях вирували пристрасті. І хоч грали по 2 15-хвилинних тайми, задоволення встигли отримати. Учасники турніру говорять, подібні заходи для них свято. Перше, що спілкування, друзі, оце в основному, що віддих потім з друзями після футболу. Я дуже задоволений, що це для мене настояще свято. Дуже важливо для хлопців, які вже не можуть грати на професійному рівні. Дуже важливо збиратися і відчувати себе молодим. Це дуже класно, це спілкування, ще раз наголошую, дуже класно. Футбол всіх ріднить, він був, є і буде для всіх спортом номер один. І, звичайно, дуже добре, що такі керівники, як Лобода Василь, організовує це і виділяє не тільки свою увагу, а й певні якісь матеріальні кошти для заохочення нашого, для нас, для зустрічів, для спілкування. Хотілося б, щоб частіше, особливо тим, що у нас команда практично за 50+, то життя лине, пливе, хотілося б частіше зустрічатися. Так і вирішили наступну зустріч провести восени. А за підсумками ігор цього турніру визначили 4 кращих гравців. А перше місце, кубок переможця та грошову премію від організатора виборола команда села Нижня Сироватка, підсилена ветеранами з низів. 2 місце у футболістів Кіндратівки, 3 у Підліснівки. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. 16 спортсменів із Сумщини і Тернопільської області та майже 800 вболівальників. У легкоатлетичному манежі пройшли змагання з фріфайту. Деталі у сюжеті. Динамічні і запеклі бої тривають між спортсменами із Тернопільської області і Сумщини. 16 фріфайтерів у 2 вікових категоріях – 16-18 років та 18+, проводять 8 поєдинків, аби визначити переможця. Ми плануємо розвивати спорт в місті Суми, активно розвивати. Ми будемо відкривати зали спортивні, ми будемо проводити мероприятия во всіх направленнях спортивних. Неважно, єдиноборство, біатлон, все. Всі активні види спорту. Дату для турніру обрали не випадково. Приурочен першому дню бойов в Донецькому аеропорту. Донецький аеропорт і бойці-кіборги – це символ мужества і сили, тому вирішили отак це відмітити. Бійців, які загинули, захищаючи рідну землю, спортсмени та вболівальники згадують хвилиною мовчання. Боротьба загартовує дух і вчить не боятися перешкод, переконані спортсмени. Богдан займається фріфайтом вже 10 років. Обрав цей спорт через максимальну свободу дії і кількість дозволених прийомів. Щоб захищати друзів, сім'ю, братів, там, рідних всіх. І щоб самому можна було на вулиці самооборонятися. Я хочу дратися в вищій лігі, WWFC, і щоб у мене там все вийшло. Трибуни легкоатлетичного манежу переповнені глядачами. Підтримати борців прийшли рідні, друзі та досвідчені спортсмени. Проводять такі турніри, ми піднімаємо наш спорт, український спорт, і піднімаємо дух наших бійців, які охороняють наші границі. У 6 із 8 поєдинків перемогли сумські спортсмени, тому у командному заліку перше місце здобула команда із Сумської області. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.